вперед до світлого майбутнього на всьому краденому. Саме так десятиліттями розвивався Радянський Союз. Нелицензійне копіювання іноземної техніки відбувалося на кожному кроці. Крали все до найменшого гвинтика: від заводів до пилососів, від автомобілів до іграшок. Після Другої світової це набуло небаченого розмаху, адже переможець отримує все. З Німеччини вивезли майже 3 тисячі заводів, під сотню електростанцій та десятки тисяч одиниць іншої промислової техніки. Тому вислови старшого покоління «от у Радянському Союзі робили все на славу» – це нісенітниця. Не робили, а крали. І не на славу, а, будьмо відвертими, достатньо посередньо. Електробритви, телевізори, фотоапарати – більшість із того, що нас оточувало 30-70 років тому – це вкрадені західні розробки. І з'являлися вони в СРСР інколи навіть на десятки років пізніше за західні оригінали. І якщо зовні радянські копії були майже схожі на американські чи японські розробки, то наповнення у них зазвичай було значно гіршим. Причини прості – здешевлення виробництва, неякісні матеріали та масовий конвейер без дотримання технологій. Примітно, що і Росія, як і наступниця традиції Радянського Союзу, діяла так само. Однак відкритий доступ до іноземних товарів просто вбив багато галузей російської економіки, які знову створювали крадене. Не витримали конкуренції. Про найганебніші промислові крадіжки совєтів розповість Мирослав Солонар. Практично всі моделі автомобілів, що випускалися в СРСР, були копіями. Київський колекціонер ретромашин Артем Рудницький має гараж із десятками екзотичних екземплярів. Колись на них їздили партійні діячі та відомі люди Радянського Союзу. І в кожній із цих залізних красунь є щось запозичене. Наприклад, от 24-та «Волга». Опять же, тут даже кріплення колес. Это еще прародители американских автомобилей. Межцентровое расстояние – это тоже дюймовый размер. Хоч при Союзі завжди говорили «у нас все своє», насправді «своє» зазвичай було підробкою. Інколи більш-менш відповідними оригіналу, але зазвичай сумнівної якості. Артем показує нам ескортні ретромотоцикли. Один із них – М-72. На ньому колись супроводжували Юрія Гагаріна. Насправді ж цей мотоцикл радянського виробництва є копією німецького BMW R71 – зовні вони не відрізняються взагалі. По історичним документам куплено було 5 мотоциклів BMW, їх розібрали, ну і створили свою модель мотоцикла. А ось цей перший радянський автомобіль, що надійшов у вільний продаж у 1946 році, «Москвич 400». Він був повністю ідентичний німецькому Opel Kadett K38. Ба більше, виготовлялися ці москвичі на трофейному обладнанні, вивезеному після Другої світової війни із заводу Opel у Рюссельхаймі. Перший запорожець у народі «Горбатий» був майже 100% копією італійського Fiat 600D, що всередині 20-го століття став загальноєвропейським хітом. Змодельовані за зразком більш сучасного «Фіата 124-го» і відомі усім «Жигулі». Копії відрізнялися від оригіналу цупкішою сталлю та вищою підвіскою. Нам не треба було придумувати велосипед. Ми краще його вкрадемо. Краще ми будемо займатися танками, військовими літаками, військовими технологіями. Коли мова йшла про машини, Радянський Союз був далеко позаду своїх капіталістичних суперників. Автомобільний експерт Володимир Винник 40 років досліджує радянський автопром. Каже, саме щоб спробувати наздогнати країни Заходу, СРСР і вдавався до постійного плагіату. Це нам дозволило не їздити на конях у 60-х роках. Не лише автомобілі та мотоцикли, радянському імпортозаміщенню піддавалося геть усе. Від побутової техніки до їжі та напою. Немає французького шампанського, але є ігристе вино з назвою «Совєтської». Кока-кола лише для дітей-дипломатів, а для решти – солодка газована вода «Байкал». Під копірку робили в Союзі електроніку. Щоб розпитати про тодішнє ноу-хау, ми рушили на відому київську барахолку. Не, може, щось не своє розробили, але станки всі стояли німецькі. Як положено, ну, побідіть вже, виходить. Пользуються репарацією. Неподалік метро Почайна – справжній барахольний рай. Тут можна побачити чимало радянських товарів, а точніше копій зарубіжної продукції, що під власними брендами виробляли тоді в СРСР. Щосуботи вранці тут справжній торговельний бум. Антикварне і дешеве, на будь-який смак. Радянські колонки, магнітофони, програвачі, підсилювачі звуку. Раритетну техніку продає ось цей чоловік. Каже, прості люди в СРСР були не надто баловані. Коли ніколи не бачив західної техніки, то радянська техніка – це було щось таке надзвичайне.
Продавець Вадим розповідає, всередині 20-го століття в радіомовленні СРСР використовували лише німецькі магнітофони і стрічку. Проте аж всередині 70-х аудіотехніку почали випускати свою. А точніше, перекопійовану з європейських та японських зразків. Грала вона не так якісно, але був і плюс – вона була дешева. Дуже багато копіювали, і копіювали не дуже гарно. І, наприклад, «Маяк 001», котрий зняли, не пам'ятаю, з чого його зняли, але там так. Як ти настроїш 19-ту швидкість, то 9-та не пише. Як 9-ту настроїш, то 19-та пише погано. Фотокамери «Київ», що виробляли на столичному заводі «Арсенал», були досить популярними в СРСР. Кілька таких екземплярів є в продавця Віктора. Перші їх моделі були точними копіями німецького «Контаксу». Права на їх випуск СРСР отримав за рахунок репарацій після Другої світової. Вивезли обладнання фірми «Контакс» з Німеччини. І випускали на базі цього обладнання Київ, четвертий, Київ, другий, третій, четвертий. Оце західний аналог. Тут практично нічого не змінилося. Київ уже. Деякі деталі до 52-го року випускались на матеріали, яких вивезли в Італію. У Радянському Союзі була популярна і ось ця камера «Салют-С», яку також виробляли в Києві. Впродовж 1972-1980-х років випустили 30 тисяч фотоапаратів. Щоправда, є нюанс. О, це копія «Хасельблата». На Заході так і називають. Київський «Хасельблат» – це «Салют», «Київ 88-й», да, оце «Хасельблат». Тільки, звісно, чуть-чуть топорно зроблено. Щось Радянському Союзу дісталося після перемоги у Другій світовій війні, а дещо просто вкрали. Адже красти простіше, ніж робити своє. На це було дві основні причини, пояснюють історики. Перше – це планова економіка, яка складалася з п'ятирічних планів. Підприємства в Союзі змушені були штампувати товар, навіть не маючи часу на розробку та випробування. Перевиконання цього плану могло обернутися премією, але невиконання плану каралося вже, коли жорсткіше, коли м'якше, але могло обернутися для керівника кадровими висновками. Друга причина – гостре протистояння СРСР зі Сполученими Штатами Америки та Західною Європою. На рівні з суперниками Радянський Союз міг лише створювати зброю та досліджувати космос. Зі шкіри лізли, космічні кораблі запускали. Тут дійсно Радянський Союз був на рівні передових країн, але нормального костюму пошити не могли. Достатню кількість пральних машин, холодильників і всього іншого виробити не могли, тому що економіка орієнтована однобічно. Гонитвою озброєння СРСР зрештою загнав себе в кут. Так, тут мільйонами випускали автомати Калашникова, але на 20 років пізніше США починали масовий продаж кольорових телевізорів. Політ Гагаріна в космос – безсумнівна перемога. Але звичайна радянська людина не могла полетіти літаком далі країн Союзної Республіки. Красти креслення японських калькуляторів чи американських полосмоків – завдання нескладне. Але скопіювати успішну і справедливу державу не вдалося. Мирослав Солонар, Іван Лємєхов, Олексій Тищенко та Олексій Іванченков. Час за Гринвічем.